Галина Сергіївна – діабетик зі стажем у 32 роки, 10 з них на інсуліні. Каже, хвороба – це зовсім інший спосіб життя, та пристосувалась, бо треба. Сложно буває, та що? Я і на дачі працюю, представте, з собою беру і лікарства, все буквально. Ну, тим не мені, я стараюсь все робити вовремя. Так само вчасно щороку варто проходити 10-денний курс крапельниць. Через ендокринологічне відділення 3-ї міськлікарні щомісяця проходить за 200 людей, чимало з яких діабетики, такі як Анастасія. Головне – придержатися здорового образу життя і питання, ну і, звісно, назначення врачів. Я працюю, виходить, з дітками, в дитячому саду воспитателем. Тобто діабет ніякої ролі на моїй житті не грає. Діабет буває двох типів. Перший найчастіше розвивається після вірусних захворювань у дітей та молоді віком до 30 років. Другий тип – супутник ожиріння, часто обтяженого гіпертонією, ішемічною хворобою серця чи наслідками інфарктів. У кожного типу свої симптоми. Якщо це сахарний діабет, перший тип, то клініка розвивається дуже моментально, дуже швидко. Це сухо з во рту, жажда, часто мочеспускання, чоловік починає втрачати вес. Если это сахарный диабет второй тип, то у них клиника практически не бывает. Может быть, это генитальный зуд. Після діагнозу життя змінюється. Для першого типу – вживання інсуліну за графіком. Для другого – харчування маленькими порціями, без солодкого та фізичні навантаження. Одним із найважливіших факторів є самоконтроль за рівнем цукру. Перевіряти його варто на голодний шлунок і за 2 години після їжі. Для здорової людини після їжі він не повинен перевищувати показника в 5,5 одиниць. А щодо профілактики, то специфічної саме для цукрового діабету немає. Якщо це перший тип, то дійсно, як можна боротися з вірусними інфекціями? Практично невозможно. Тому, звісно, щоб був хороший імунітет, хороше питання, хороший віддих. А якщо це другий тип, то, звісно, дробне питання, побільше двигатися, движення. Тобто, треба употребляти відносно менше, жигати побільше. Лише офіційно більше 18 тисяч криворіжців хворі на діабет, з них більше сотні – діти. Майже 5 тисяч отримують інсулін, інші – таблетовані цукрознижуючі препарати. Та життя із захворювання на діабет не завершується, просто не буває нових правил. Марія Семенова, Володимир Нестор, програма «Місто».